Привіт, друзі! Ми продовжуємо тему безперебійних джерел живлення, бо зараз це тільки набирає своєї актуальності. І сьогодні хочу представити вам ДБЖ Energinit 1000VA, яке дає можливість підключеному обладнанню деякий час працювати від акумуляторів при зникненні електричного струму в мережі або при виході його параметрів за допустимі межі. А з вами Дмитро, ви на каналі Secure. Приємного перегляду! Energinit – це джерело живлення, яке розташовується між акумулятором та мережею живлення. Він сприяє взаємодії цих складових схеми отримання електроенергії, а також дозволяє поліпшити якість напруги, що подається на пристрій. Крім того, ДБЖ має можливість підтримки стабільної напруги мережі без переходу в автономний режим. Цей ДБЖ чудово підійде для портативного комп'ютера. На задній стороні є 4 роз'єми для силових кабелів. При повному навантаженні у вас буде до 8 хвилин, щоб зберегти всі важливі файли та проєкти, чи до 20 хвилин при неповному навантаженні. Час перемикання на акумулятор 10 мілісекунд, тому комп'ютер не має виключитись. Є холодний старт. Батареї тут тільки вбудовані на 216 Вт-годин, ємністю 9 ампер. Але заряджаються вони до 3 годин. Правда, завжди можна під'єднати будь-які зовнішні акумулятори. Вхідна напруга тут відповідно 220 Вольтів. Діапазон вхідної напруги від 165 до 275 Вольтів, а частота 50-60 Гц. І, звісно ж, тут є чиста синусоїда. Максимальна вхідна потужність 1000 Вт, що можна дізнатися з назви ДБЖ. Є захист від перенавантаження, короткого замикання та високої напруги. Дисплей тут яскравий, його видно і в темряві, і на сонці. На нього виводяться поточні дані. Рівень шуму достатньо невеликий – 45 дБ. Робоча температура від 0 до 40 градусів Цельсія. Звісно, пристрій розрахований тільки на домашнє чи офісне використання. Energinit 1000 важить аж 11 кг. Корпус з металу. Габарити не дуже маленькі – 144 на 216 мм і 312 в довжину. Для побутового використання це чудовий варіант. А якщо ще підключити потужний гелевий акумулятор, то і вимкнення світла не страшні. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!